Андрій Матковський іде до полтавців, які його чекають та підтримують, щоб зробити офіційну заяву. За останні 5 років Полтава стала не тим містом, яке люблять, пишаються і хочуть бачити. Спілкуючись із людьми, Андрій Матковський побачив, міську владу треба змінювати. Я братиму участь у виборах полтавського міського голови. За ініціативи групи активістів хочу вам за це подякувати, які прагнуть змін і довірили мені. За останні 2 тижні було зібрано більше 30, а якщо точніше, 30218 підписів полтавців, які хочуть бачити мене міським головою. Висловити підтримку Андрієві Матковському прийшов і нинішній губернатор Полтавщини. Має на те свої вагомі аргументи, головний з яких – гостра необхідність нині у консолідації всіх сил. За 9 місяців перебування мене на посаді голови адміністрації не вдалося мені налагодити стосунки з нинішнім міським головою. Скільки спроб я не робив, Андрія Матковського, знаючи його гарного дуже господарника. Тому запевняю вас, що дійсно Андрій Всеволодович створив сьогодні і презентував уже мені особисто свою команду, з якою він іде на міські вибори. І я впевнений, що ця команда дійсно зробить ті реформи і поверне місто найкраще, яке було в свій час на Україні. 21 вересня під час міської конференції у партії «Солідарність» блок Петра Порошенка офіційно визначилися з кандидатом на посаду полтавського міського голови. Наша організація приймає участь на виборах до місцевих рад всіх рівнів. Сьогодні міська організація одноголосно підтримала кандидатуру Андрія Всеволодовича Матковського як кандидата на посаду міського голови міста Полтава. Об'єднатися і працювати на єдиний результат – зробити Полтаву європейським містом. Таким бачить майбутнє Андрій Матковський. Полтавці пам'ятають ті добрі справи, які були зроблені за часи нашої каденції. Це і авіамістечко, це програма освітлення, міста без околиць, сміттєві контейнери, ковзанки і найдешевшу ціну на проїзд у нашому транспорті. І тому я прийняв це рішення, але підкреслюю, що я залишаюся позапартійним, адже для мене прапор нашого міста та інтереси полтавців понад усе.